говно. Ух, ебать, то еще молодцы. Двое? Давай быстрее, сука, перебирай ноги, сука, голова, Давай, попрося, не сильно. Здоров'я, сільпо відкрилося, суд же. У вас гривні? Гривні. Молодець, давай мікрофон. Пік! Картою можна? Пік, звісно, можна. Пік! Ні, це не моє. Це не твоє, да? Кастрюлю. Пік! Двадцять гривень! Ого, ти оцінуєш, блядь. Все.